Інформаційні підсумки середи, 9 серпня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Хвилина шани. Хмельничани схилили голови у жалобі за жертвами російської агресії. На відпочинок до Рієки. 40 дітей військових із Хмельниччини вирушили до Хорватії. Шкільний портфелик. Карітас допоможе підготуватися до 1 вересня 500 дітей. Сьогодні рівно о 9:00 рух у центрі міста завмер. Зупинилися і автомобілі, і пішоходи. Так хмельничани віддали шану загиблим унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Музиканти академічного муніципального естрадно-духового оркестру виконали твір «Шана» на Проскурівській, яка стала алеєю героїв. Саме під цю мелодію в останню путь проводжають загиблих захисників. Ірина Кондратюк продовжить. З хвилини шани розпочався ранок середи у Хмельницькому. Рівно о 9:00 рух у центрі міста завмер. Зупинились і машини, і пішоходи. Музиканти академічного муніципально-естрадно-духового оркестру виконали твір «Шана» на Проскурівській, яка стала алеєю героїв. Саме під цю мелодію в останню путь проводжають загиблих захисників. Так хмельничани віддали шану загиблим унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Хоч ця й минутка, хай буде. Люди заслужили, особливо солдати. Обов'язково і беззаперечно. Я в такому віці, що вже пройшла одну війну, тепер другу війну проходжу. Тому я дуже це розумію і поважаю. Ми українці, це наша країна. Ми завжди з ними, вони з нами. Це незабутньо, не забуваємо. Вони поклали своє здоров'я, свої голови за нашу милу, зараз так спокійно йшли, шановуємо і згадуємо. Вони захищають нашу країну, наше життя, і потрібно віддати їм шану. Хвилина шани буде безстроковою. Відтепер щоранку, крім вихідних, на Проскурівській звучатиме твір «Шана», а хмельничан закликають відкласти всі справи і приєднатись до вшанування пам'яті героїв та жертв російського вторгнення. Для того, аби дійсно нагадати хмельничанам і гостям нашого міста про те, що щодня о 9 годині триває загальнодержавна хвилина мовчання. Ну і, власне, ми обрали такий саме формат хвилини шани. Я думаю, це приверне увагу хмельничан, які будуть вшановувати тих, заради кого ми можемо жити в відносно мирному Хмельницькому і бачити синє небо і сонце у ньому. З кожним разом люди реагують все правильніше, зупиняються, коли чують цю мелодію, ну і, власне, вшановують героїв, які віддали своє життя заради майбутнього країни. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін, Микола Юрковський. Новини міста. Хмельницький став першим містом України, де стартував пілотний антикорупційний проєкт програми розвитку ООН. Заявки на участь у ньому подали 26 громад, із них обрали 3. У нашому місті експерти проєкту впродовж 3 днів досліджуватимуть та оцінюватимуть антикорупційну систему. Йдеться про те, як міська влада розпоряджається майном, землею, проводить закупівлі. Ірина Аріон розповість детальніше. Пілотний антикорупційний проєкт програми розвитку ООН стартував у Хмельницькому. З 26 громад України для участі в ньому обрали 3. Впродовж 3 днів експерти проєкту досліджуватимуть та оцінюватимуть антикорупційну систему Хмельницької громади. Потрібно буде створити робочу групу, яка буде оцінювати ці ризики. Дуже важливо, щоб до цієї робочої групи входила громадськість. Такі корупційні ризики, які притаманні всім органам, які проводять роботу в конкретному напрямку. Ну, для прикладу, там земельні відносини, для прикладу, публічні закупівлі, там окремо ми там можемо брати освіту, бо є ціле дослідження, наприклад, про корупційні ризики там дошкільній і середній освіті. Як підсумок, ми допоможемо вам з ідентифікацією, описом корупційних ризиків, які можуть бути потенційно включені вже
чи в план заходів, чи в антикорупційну програму. У Хмельницькому з 2016-го впроваджується антикорупційна політика. У 2020-му був створений відділ з питань запобігання та виявлення корупції, який очолив учасник Революції Гідності Анатолій Панчук. Наразі за участю експертів планують оновити антикорупційну програму громади. Одним з напрямків є впровадження нових сервісів, котрі б унеможливили вплив посадовців на ухвалення рішень, пов'язаних із розпорядженням майном, землею та проведенням закупівель. До 24 лютого ми підписали так само угоду з Інститутом законодавчих ініціатив. Було одним з перших міст, хто погодився всі свої проекти рішень, які йшли на сесію, віддавати на антикорупційну експертизу. Публічність і максимальна кількість сервісів, які унеможливлюють прямий контакт з посадовцем, це теж те, що ми робили фактично з 2016 року і далі налаштовані робити. Тому що якщо немає прямого контакту, у корупції фактично і бути не може. Наступного тижня експерти проєкту працюватимуть у громадах Калуша та Луцька. У Хмельницькому цьогоріч також планують проводити навчання для посадовців з антикорупційної політики. Ірина Аріон, Микола Юрковський, новини міста. Близько 500 шкільних портфеликів цього року планують роздати дітям працівники благодійного фонду «Карітас». Ранці з усім необхідним для навчання отримують ті школярі, які перебувають у складних життєвих обставинах. Нагадаємо, ця акція традиційна, її влаштовують вже 14-й рік поспіль. Долучитися може кожен небайдужий. Як саме, Олександра Семенюк розповість. Хмельничанка Поліна волонтерить у благодійному фонді «Карітас». Дівчина пригадує, під час навчання у школі іноді бракувало канцелярії. Постійно десь щось закінчувалось, десь щось ламалось, ті самі лінійки, олівці. Мені цього не вистачало особисто. Особливо під час молодших класів, то на образотворчому мистецтві я завжди використовувала і пластилін, і фарби, і навіть олівці. Те, що не вистачало, наприклад, у сусідки питала, можеш мені позичити, бо от така ситуація закінчилась. Нині ж разом із колегами формує шкільні портфелики, аби передати їх тим дітям, які цього найбільше потребують. Це є багатодітні, це є малозабезпечені, це є внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас від початку російської війни в Україні. Тобто з 22-го року. Також матері-одиночки або батьки, які виховують самостійно дітей, це є діти з інвалідністю, або якщо є один із батьків з інвалідністю. Нам це важливо, тому що добро перше творити легко, основне захотіти, а для нас це важливо, тому що кожна дитина, попри це все, що зараз відбувається, має право на щасливе дитинство, має право на навчання, має право на те, щоб вона розвивалася і достойно на рівні з іншими ходила до школи. Цьогорічний шкільний портфелик благодійники покладуть 20 найменувань. Точилки, олівці, ручки, різнокольорові ручки, також зошити. Для молодшої школи більше входить для творчості, а для старшої більше канцтоварів, таких як зошити, грубші, лінійки, ручки, фарби. Організовують таку ініціативу вже 14-й рік поспіль. Цьогоріч ранцями та шкільним приладдям планують забезпечити близько 500 дітей. Вартість одного набору сягає 1000 гривень. У нас є сім'ї, саме які знаходяться в кризі, і то зачасту це багатодітні діти, де навчаються і четверо, і п'ятеро дітей. Тобто зараз 5 школярів досить важко зібрати до школи. Видавати шкільні портфелики благодійники планують наприкінці серпня. Тож просять небайдужих містян долучитись до акції і принести шкільні ранці або ж канцелярське приладдя за адресою вулиця Зарічанська, 10/3. Олександра Семенюк, Микола Юрковський, новини міста. 40 мешканців області віком від 9 до 14 років вирушили на відпочинок до Хорватії. Це діти військових, які загинули у російсько-українській війні, зникли безвісти або потрапили у ворожий полон. Вони відпочиватимуть у місті Рієка протягом 10 днів. Детальніше Ірина Муляр. Хмельничанка Вікторія Чорна вирушає до Хорватії. В цій країні побуває вперше, а тому радіє майбутній подорожі. Очікую побачити всю красоту Хорватії, міста Рієки, побачити Адріатичне море,
відчуття поїздки суперові. Я люблю як саму країну Хорватію, її націю. У мандрівку до Хорватії вирушають 40 мешканців області віком від 9 до 14 років. Це діти, чиї батьки потрапили у полон, зникли безвісти або загинули під час російсько-української війни з 2014 року. Транспортування повністю оплачує обласна Хмельницька військова адміністрація, а за проживання, харчування запрошує ще сторона. Наші обласні програми були на пільгову категорію, це малозабезпечені діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, також багатодітні сім'ї, але так, як таке нещастя прийшло в нашу країну, тому діти цієї категорії на особливому контролі в обласній державній адміністрації. Відпочиватимуть діти у місті Рієка протягом 10 днів. Їх супроводжуватимуть педагоги, психологи та лікар. Для дітей підготували низку екскурсій, аби подорож була активною та пізнавальною. Тепло, можна покупатись активно, можливо, більш відпочинок. Я дуже рада і дуже хочу поїхати. Думаю, ми там будемо багато подорожувати в різні місця. Хочу світ побачити. Хочу дуже покупатися цього року, ще на сонечку позагорати. Програма дуже насичена, харчування, проживання для дітей безкоштовне, тому безпосередньо туристично-пізнавальна поїздка з метою так релаксації, психологічної реабілітації, тому надіюсь, що діти наші відпочинуть, отримають масу задоволень. Також ми веземо певні, скажімо, фантики, сюрпризи від України, безпосередньо свою символіку. Ось, ну і надіємося, що ми обміняємося досвідом співпраці з такими дітьми. Такі поїздки влаштовують для дітей щороку. Зокрема, нещодавно юні мешканці Хмельниччини вирушили у подорож до Словаччини та Польщі. Буквально що три дня в нас хтось приїжджає, хтось від'їжджає, тому в нас дуже зараз насичений графік роботи і дуже багато є питань. Ще, щоб для того, щоб охопити всіх дітей, всіх батьків, мамів, бажаючих, щоб діти їхні оздоровилися. Ірина Муляр, Микола Юрковський, новини міста. Більше 15 тисяч продуктових наборів за рік вдалося видати луганчанам, які проживають у Хмельницькій громаді. За речами першої необхідності вони звертаються до Центру надання гуманітарної допомоги внутрішньопереміщеним особам з Луганської області. Також в установі надають юридичну та психологічну підтримку, допомагають із пошуком житла та роботи. Більше дізнаєтесь із сюжету Олександра Семенюк. Ірина Сухоставська – вимушена переселенка. У квітні минулого року жінка разом із дітьми виїхали з Луганської області. Нині ж проживає у Хмельницькому. Ми зараз фасуємо цукор і пакети, вже які видаються. Там мука, серветки та олія. Це входить в наші обов'язки. От ми працюємо тут, напевно, після нового року вже доволі таки давно. Коли ти робиш щось для людей, ти від цього насолоду отримуєш. Тому не важко, ні, не можу сказати, що важко. Ми сюди ходимо з усмішкою і ходимо теж з усмішкою. Жінка працює у Центрі надання гуманітарної допомоги внутрішньопереміщеним особам з Луганської області. У нашому місці він запрацював у серпні минулого року. За цей час благодійникам вдалося видати більше 15 тисяч продуктових наборів. Щомісяця одна людина може отримати такий пакунок. Допомога надходить від держави і різноманітна. На даний час основний пакет – це цукор 3 кілограма, мука 2 кілограма, олія 3 літра, також вологі серветки. І, так як ми співпрацюємо як і з місцевими благодійними організаціями, громадськими організаціями, і міжнародними, і всеукраїнськими, то набори постійно міняються. Вже деякі тут обжилися, і олія, цукор, закривачки, ви знаєте, якраз сезон, то нам також приносять. Саме переміщені особи пригощають. Нині на обліку в центрі перебуває близько 3 тисяч вимушених переселенців з Луганської області. Також тут працюють і юристи, які допоможуть відновити втрачені документи. Психологічний центр зайнятості, безробітні мають можливість звернутися, там є QR-коди, а також їхній представник приходить за потреби або там раз в 2 тижні. Також тут організовують різні заходи для дітей. Подібні центри для луганчан працюють у Київській, Полтавській, Дніпропетровській та Черкаській областях.
Людина приходить з паспортом, з ідентифікаційним кодом і довідкою переселенця, де реєстрація саме по Хмельницькій області. І ми наразі одразу людину реєструємо, вносимо до бази реєстрації переселенців і видаємо набори. Працює центр у будні з 9 до 13 години за адресою вулиця Кам'янецька, 122. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста. Крафтовий ярмарок «Курс на незалежність» відбудеться у Хмельницькому. 12 серпня у сквері імені Франка свою продукцію презентують виробники з 4 областей України. Організаторами є благодійний фонд «Повір в себе» за підтримки Агенції регіонального розвитку області та Хмельницької міської ради. Діти і дорослі за донати зможуть взяти участь у майстер-класах з флористики, кераміки та живопису. Зібрані кошти підуть на лікування та відновлення зору для сапера Юрія Кучера. Для хмельничан і гостей міста запланована екскурсія з дегустацією від туристично-інформаційного центру. Ярмарок побудований з двох частин. Одна частина – це ярмаркове містечко, де крафтові виробники будуть пропонувати і продавати свою продукцію. Для дорослих, наприклад, будуть майстер-класи по виготовленню квіткових композицій, також по живопису. Для дітей будуть різноманітні шоу і такі майстер-класи по виготовленню 3D-картинки. Участь у майстер-класах буде за донати, і всі зібрані кошти підуть на лікування мешканця Хмельницького. Це 20-річний сапер, який 18 липня при розмінуванні території на Херсонщині отримав значні поранення. Друга частина ярмарки – це буде така освітня. І ми організовуємо зустрічі крафтових виробників з місцевими підприємцями. Буде передбачена віддія «Бізнес Полтава», така освітня програма для крафтовиків. Це по стандартам харчування, по маркетингу, просуванню продукції. Основна частина ярмарку триватиме з 11 години до 6, в 6 буде концерт. Також ті, хто будуть донатити кошти на лікування бійцю, ми серед учасників, які задонатили, будемо розігрувати 10 корзин з продукцією крафтових виробників. На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитесь. Не забувайте вірити в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось.